І якщо США нададуть зброю, Україна до кінця 24-го, початку 25-го року зможе перехопити наступальну ініціативу на фронті. Про це заявив директор ЦРУ Вільям Бернс під час слухань у Комітеті Сенату з розвідки. За його словами, з додатковою допомогою Україна зможе завдавати Росії втрат. Йдеться передусім про удари по окупованому Криму і по Чорноморському флоту країни-агресорки. Далі історія жінки і військовослужбовця. Майор Чернігівського прикордонного загону Ірина Комар була серед тих, хто першими стали до бою з росіянами на початку повномасштабного вторгнення. Початок повномасштабної війни 29-річна майор прикордонної служби Ірина Комар зустріла на Чернігівщині. Загін підняли по тривозі близько 4-ї години. Першими під удар ворога потрапили захисники пункту пропуску. Зустріли вони перший рух колони техніки з 10 танків, які складалися, і вони не встигли відійти від підрозділу, вони залишилися в оточенні. Ці прикордонники і військовослужбовці строкової служби опинились в окупації і на місяць стали розвідниками. Намагались нам надавати якусь інформацію по руху техніки, по повітряних цілях, які летіли з тієї сторони. Вони всі врятувались і буквально в березні місяці, 22 числа, вони повернулися назад до Чернігова і стояли з нами по обороні Чернігова до квітня місяця, до 8 числа. 42 дні тривала оборона Чернігова. Заступник начальника прикордонного відділу Ірина пишається, що її підрозділі не було бойових втрат. Проте з біллю в серці згадує про загиблих побратимів військовослужбовців. Вони готові йти на все, готові жертвувати своїм життям. І ця їхня от така впевненість в своїх силах для здобуття нашої перемоги, вона дійсно вражає. І от поряд з тим дуже багато цих хлопців загинуло на даний момент. Хотілося б по перемозі з ними зустрітися і планувалося зустрітися і зустріти цю перемогу разом. Але, на жаль, досить таки багато їх уже зараз немає разом з нами. В окупації залишилась і 4-річна донечка Соломія. Лише після повернення прикордонників до Семенівки жінка змогла обійняти дитя. Мої емоції, що я ціла, жива, здорова і що я дійсно приїхала, вона хвилювалася, що вона вже мене просто більше ніколи не побачить. Ірина щаслива, що на кордоні Чернігівщини нині майоріє прапор України. Як позитив, хотілося б відмітити, що прапор наш на пункті пропуску так і залишився майоріти, і безпосередньо підрозділу також. Зрозуміло, що під час окупації вони заходили на наші підрозділи, залишали свої надписи на російській мові і про міни, і про те, що які тут підрозділи. Нині Ірина здобуває освіту магістра у Хмельницькій національній академії прикордонної служби України, аби наближати перемогу. Дитяча радість, дитячий сміх, він повинен лунати в нашій вільній Україні. Це для мене найголовніше, щоб моя дитина пожила таке дитинство і відчула його я в свої роки. З вірою у перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, єдині новини.